розвиток не потрапить. Майя Черник – учасниця соціальної ініціативи «Єднання поколінь» із 2017 року. Жінка розписує писанки вперше. Дома вміла робити галунки, то це там крашенки в нас говорили, це коли ти фарбуєш, наприклад, найбільше це в лушпині цибулі. А отак я ніколи не робила, це мені дуже сподобалося. Ну, трохи складно, тому що треба вміти правильно тримати оцей писачок. Це теж буде як прикраса, його можна і посвятити. Я думаю, що його треба посвятити, таку писанку посвятити і мати вдома зберігати. Учасниця майстер-класу Ганна Кравчук розповідає, у якій послідовності розписувала яйце. Пусті яйця. Почали малювати, зробили контури кругом яйця, а потім вже з листочків починали. І так поступово в нас вийшовся, ну, в мене трохи не дуже такий гарний вийшовся малюнок, але все рівно я задоволена, що я прийшла сюди. Провела майстер-клас писанкарка Ірина Михалевич із міста Олександрії. Вона розповіла учасникам соціальної ініціативи «Єднання поколінь», як власноруч написати свою писанку та як добувати барвники із рослин. Сьогодні на майстер-класі ми користувалися таким цікавим барвником, який дає червоний колір. Це тропічне дерево, це зальпінія має назву, або ще його знають як сапан вуд. От, і сьогодні пробували пофарбувати в рожевий колір. Вийшло, дійсно, отримався рожевий. Це для будь-якого віку цікаво, тому що писанка вона наштовхує на певний лад, на такий спокій, душевну рівновагу. Люди відпочивають за писанкою, думають про щось приємне. Ну і є можливість підготуватися до свята, тому що кожен хоче на найкращі писанки створити. Є така можливість дізнатися нові орнаменти. Організатор майстер-класу Оксана Чмеленко розповіла, у творчій майстерні «Палітра тепла» такі майстер-класи проводять третій рік. Кожного року ми запрошуємо її з якоюсь певною метою для певної категорії людей. Перший рік у нас проходив майстер-клас для школи мистецтв. Минулого року у нас відбувався майстер-клас для діток, дівчаток з інтернату, слабочуючих дітей. Цього року у нас ініціатива «Єднання поколінь». Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.